В ефірі телеканал «Відкритий». З вами Анна Гривенчук. Зараз ми говоримо з Аллою Борисенко, головною спеціалісткою служби в справах дітей Дніпро-ОВА, військової адміністрації, маю на увазі, так, зараз. Тема в нас, так би мовити, дуже важлива. Діти, які лишаються без батьків під час воєнного стану, зможуть бути тимчасово влаштовані до сімейних форм виховання. Зараз про це детальніше з пані Аллою поговоримо. Я вас вітаю. Що ж, розкажіть, будь ласка, як змінилася процедура влаштування у родини дітей, залишених без батьківського піклування під час воєнного стану в Україні? Під час воєнного стану в Україні дуже збільшилась кількість дітей, батьки яких загинули, або доля і перебування яких невідома. Тому постановою 349 від 22 березня були внесені суттєві зміни щодо влаштування дітей, залишених без батьківського піклування, у прийомні сім'ї, дитячі будинки сімейного типу та спрощену процедуру влаштування дитини під опіку родичам або знайомим, або хрещеним батькам цих дітей. Скажіть, будь ласка, куди звертатися ж мешканцям Дніпропетровщини, якщо є бажання прихистити дитину без батьківського піклування, так, під час війни? Є чат-бот, в якому можна залишити заявку, звернення людей, які мають можливість і бажання прихистити дитину. Після того, як заявка буде розміщена, якщо є така дитина, яка опинилась у таких життєвих обставинах, служба у справах дітей зв'яжеться з цією людиною. Також за місцем проживання опікуна, кандидата в опікуни, або за місцем виявлення такої дитини, також люди, родичі або знайомі можуть звернутися до служби у справах дітей для подальшого оформлення опіки. Скажіть, будь ласка, діти залишені без батьківського піклування. Що це взагалі означає? Давайте пояснимо, що там є різні форми опікунства. Чим відрізняється від усиновлення, наприклад? Справа в тому, що до оцих змін у прийомні сім'ї, дитячі будинки сімейного типу опіку, усиновлення могли бути влаштовані діти, які мали статус. Статус дитини-сироти або дитини, позбавленої батьківського піклування. У дитини, залишеної без батьківського піклування, немає відповідного статусу. Тому вони на теперішній воєнний час можуть бути влаштовані тимчасово, в тимчасову форму по заяві. Які потрібні документи, аби так прихистити дитину, яка без батьківського піклування лишилася? Раніше, по звичайній процедурі, для того, щоб оформити опіку і взяти дитину під опіку, потрібно було достатній великий перелік документів, які під час воєнного стану отримати майже неможливо. Тому за спрощеною процедурою кандидату в опікуни потрібно надати такі документи. Це заяву, копію паспорту громадянина України, документи, підтверджуючи родинні стосунки з дитиною, довідку від нарколога, довідка від психіатра і довідка про несудимість. У разі, якщо довідку про несудимість неможливо отримати, не може отримати кандидат в опікуни, він пише заяву, в якій зазначає, що він не притягувався до кримінальної відповідальності. І цю інформацію він повністю бере відповідальність на себе. Коли припиниться воєнний стан у нашій країні, протягом місяця обов'язково цю довідку потрібно надати. У разі, якщо інформація не підтвердиться, викладена у кандидата в опікуни, опіку може бути припинена. Пані Алло, скажіть, будь ласка, якщо родина перехистила дитину, чи може вона, там, не повідомляючи службу у справах дітей, там, переїжджати в інше місто, там, сусіднє, як от тут? Чи вона повинна оповістити, чи вона не може виїжджати з міста конкретно? Ну, люди пересуваються, ніхто їм запретити цього не може.
зі своїми власними дітьми тут зрозуміло, що люди можуть пересуватися як хочуть. Але якщо дитина не вони є не батьками цієї дитини, повинно все ж таки звернутися до служби у справах дітей, щоб мати законні підстави на цю, хоча б якісь законні підстави, поінформувати, щоб це було десь відмічено, що вони не просто так, бо батьки. Місце, з яких невідомо, вони можуть з'явитися в будь-який момент і будуть розшукувати цю дитину. І потрібно бути, щоб органи і служби знали, де і в кого ця дитина. Тому треба звернутися до служби у справах дітей за місцем проживання. Якщо люди терміново виїхали, бігли, тікали, схопили якусь дитинку і вижили в таких умовах, але якщо вони виїхали і в якесь вже безпечне місце добралися, треба повідомити службу у справах дітей за місцем свого проживання. А розкажіть, будь ласка, куди ще розподіляють, от так наразі в нашій області, діток, які лишилися без батьків? Або невідомо, де наразі їхні батьки? Якщо дитина у лікарні, її підлічать обов'язково і потім можуть бути тимчасово родичем до оформлення опіки, родичем чи знайомим, або хрещеним батькам за спрощеною процедурою, або люди, які виявили бажання у чат-боті прихистити дитину, якщо вона на цій території, де оці люди проживають. В принципі, дуже багато звернень. І максимально стараємося дитину влаштувати у родину. Тому що діти травмовані війною і відсутністю зв'язків з батьками, вони в першу чергу не готові йти до яких закладів, вони розміщуються у сім'ї, тимчасово у сім'ї, поки не буде інформації стосовно їхніх рідних батьків. В нашій області справді багато бажаючих, хто хоче прихистити та надати дитині любов та притулок. Да, таких повідомлень, що дитину нема куди, нема. Всі розміщуються. Ми надзвичайно цим горді, це справді вражає. Скажіть, будь ласка, хто саме може оформити опікунство над дитиною? Що я маю на увазі? Можливо, якісь категорії заборонені? От в пріоритеті все ж родина, так? Да, родинні стосунки, пріоритеті для дитини – це максимально, для неї не травмуючи, тому що вони вжили з цими родичами, вони їх знають, знають історію цієї дитини. Родичі знайомі, хрещені батьки – оце в пріоритеті родина. А вже друга категорія людей, які не знайомі, але також сім'я, яка може дитині цій забезпечити сім'ю. Можете, будь ласка, детальніше розповісти? Ви сказали чат-бот, де можна знайти так дитину, якій надати прихисток? Як можна подати заявку. Заявку. Да, можете розповісти про чат-бот детальніше? Да, там подається інформація про людину, де вона проживає, які контактні дані, щоб можна було цю дорослу людину, яка висловила таке бажання, щоб можна було її знайти і службі у справах дітей, якщо виявиться така дитина, зв'язатися з цією дорослою особою. І, власне, цей чат-бот символічно називається «Дитина не сама». Да. Тож, власне, давайте робити добро всі разом. Я нагадую, що в наших гостях сьогодні була Алла Бориценко, головна спеціалістка служби у справах дітей Дніпро-ОВА. А тема наша, про яку ми ще не говорили, це те, що наразі спрощена процедура, і діти, які залишились без батьків під час воєнного стану в Україні, зможуть бути тимчасово влаштовані до сімейних форм виховання у родини. Зараз це так форма трохи спростилася. Мова йде про опікунство. Про взяття дитини під опіку родичами. Родичами, да. Або знайомими. Я дякую вам, що сьогодні до нас завітали. Анна Горбанчук, телеканал «Відкритий». Дякую вам за увагу.